Усі провадження, за якими проводилася передача конфіскованого майна Державною виконавчою службою, витребувані для перевірки. Нагадаю, нещодавно була оприлюднена інформація про ймовірну безоплатну передачу ДВС конфіскатів. Мова йде про утилізацію тютюну та алкогольних напоїв. З цього приводу проводив нараду і голова Закарпатської ОДА Геннадій Москаль. Наразі відомо, що цим питанням займаються і правоохоронці. Це вже питання правоохоронних органів, які нададуть правову оцінку діям посадових осіб органів ДВС. І я думаю, що ви також будете проінформовані про це згодом. Ці питання є дуже складні і вони є дуже болючими для громадськості. І міністерство вживає заходів щодо змін, проведення змін в роботі органів Державної виконавчої служби. А змін передбачається немало, а це і створення інтерактивної карти органів ДВС з оперативними показниками роботи. Це означає, що будь-хто зможе в режимі онлайн переглянути роботу виконавчої служби. Також буде створена рубрика, у якій громадяни зможуть поставити свої питання та отримати відповіді стосовно виконавчого провадження. Але найголовніше – це постійна звітність ДВС перед громадськістю.